Біля синагоги у Мукачеві сьогодні зранку черга з людей. Тут роздають благодійну допомогу переселенцям. Такі набори тут сформували від благодійного фонду сім'ї Рофт. Ті, хто приїхав в наш край з гарячих точок, кажуть, помітили, що закарпатці надзвичайно добрі люди, які точно не залишать у біді. Дуже чудові люди, нас приютили, знайомі, дуже ми вдячні, ну, все подобається, дуже добре, тут тихо і слава Богу. Ми сиділи більше тижня без світла, без зв'язку, у нас був на 7 чоловік один телефон Водафон, який ловив на краю лісу, були обстріли над хатою, літали ракети і ми прийняли рішення виїжджати. Дуже складно було, тому що заправки розбиті, дуже дороге паливо, нам допомогли теж люди добрі. Дали паливо і ось ми поїхали. Треба лише додому, так все добре. Тут тихо, спокійно, тому все добре. Почалося обстріл і ми поїхали от, сюди, на Мукачево, з внучкою і малим. Спасибо, привезли в себе вдома, хазяйка, все як треба. Настільки треба, каже, стільки живіть. Для того, аби отримати допомогу, достатньо показати документ. Черга просувалася дуже активно. Крім продуктів, роздавали і гуманітарну допомогу. Крім того, днями передали необхідне і для військових. Це фонд благотворительний сім'ї Рофта. Ну, відповідно, тут треба об'яснити, що Олександр Семенович дав гроші, і ми закупили продукти Мукачева, і продукти ще прийшли із Венгрії. Ми це роздаємо людям. Також звертають увагу на родини, де є діти або ж домашні улюбленці. В такому разі цей пакунок доповнюють необхідним. Для тварин теж, це теж прийшло із Венгрії. Теж ми даємо. У кого є собачка, значить ми даємо. У кого є маленькі дітки, до року у нас що-то є для цих діток. Ви бачили постарше, значить ми даємо постарше. Є люди пожилі, є інваліди. Ну, ми теж їм додаємо, крім того, що ми даємо продуктовий набор, ми ще окремо їм даємо із того, що прийшло із Венгрії. Алла Агафонова каже, в такий час люди повинні об'єднуватися заради допомоги іншим. Я хочу вам сказати, що я вважаю, що людський фактор має бути постійно, а не тільки, коли плохо людям. Що краще б ми радували за те, що нам всім добре, і тоді ми їх проявляли. Ну, так як зараз йдуть бойові дії, так ми розуміємо, в якому положенні живуть люди, які приїхали, які, от у мене, наприклад, живуть 5 чоловік, я взяла їх із Харкова. У них просто, вони взяла їх от просто так, я їх дуже плохо, взагалі не знаю, тому що вони в одних тапочках. Они вышли из дома, все разбомбили. И знаете, мне кажется, что мы получаем наслаждение от того, что мы помогаем. И вообще мы знаем, что мы закарпатцы очень добрые.